Землетрус у Марокко забрав життя більше 2000 людей. Згідно з останніми даними Міністерства внутрішніх справ країни, щонайменше понад 2000 людей загинули і ще стільки ж отримали поранення. Щонайменше 1400 постраждалих внаслідок землетрусу перебувають у критичному стані. Рятувальники досі не можуть дістатися до гірських сіл та інших невеличких поселень, оскільки тамтешні дороги завалені уламками скель і непроїздні. В ніч проти 9 вересня в Марокко відбувся потужний землетрус. В старому районі Маракеша, що є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, зруйновано чимало будівель. Наразі тривають пошуки тих, хто вижив після найбільшого за останні 120 років землетрусу в Марокко. Більшу частину руйнувань зафіксовано за межами міст, і геополітична служба США попередила, що кількість загиблих, ймовірно, значно зросте, оскільки сільські будівлі не розраховані на те, щоб витримати такі землетруси.